Усім привіт, з вами Кахатарич. Я все ще жива, більше того, навіть все ще вишиваю. Перед вами моя нещодавна робота, і це розробка Нори Корбет «Різдвяна ялинка 2008 року». Неймовірна робота. Якщо ви коли-небудь бачили прев'ю цього набору, то повірте мені, він ні в яке порівняння не йде з тим, що виходить в результаті. І напевно, якби я не бачила до покупки відшив цієї роботи, скоріше за все, я цю ялинку не купила б і не відшила відповідно. Вона, напевно, ідеально підходить під мою так звану колекцію різдвяну, яка складається з саночок від Нори Корбет і її ж оленей. Санки, до речі, я вже відшила, але, на жаль, матеріали по ньому, по усіх моїх замітках втрачені, тому що карта пам'яті не витримала лихої долі. І я коли-небудь знову ж таки зніму звіт і готову роботу, розповім також про мої враження про ту роботу, але сьогодні ми поговоримо про ялинку. І так, в силу того, що ця ялинка буде для мене частиною так званої колекції, вона вишивалася також на мурані сіро-голубі, як і саночки, як і олені, і в майбутньому, як буде вишиватися моя сніжна королева. Все це буде оформлено в одну рамку і, відповідно, буде на однаковому полотні відшито. Тому обрана мною тканина не відповідає ключу, який дає Нора Корбет, і тим рекомендаціям, яким вона пропонує. Далі, потрібно сказати, що ще одною причиною, чому я почала відшивати цю ялинку, чому я почала збирати на неї матеріали, стало те, що, в принципі, усі трежерси, а також весь бісер, який йде по ключу, наголошую на тому, що який йде саме по ключу, у мене був в наявності в остатках. І, відповідно, я в якійсь мірі розуміла, що з тих відшитих робіт, або з тих робіт, які майже у мене відшиті, в мене залишиться дуже багато бісеру і прикрас, які я, в принципі, не маю на що використовувати. І є отака ялинка собі, яка мені дуже подобається, і на якій я все-таки можу хоч трішки зекономити. Тому, відповідно, брала все з запасів. Але одного бісеру мені не вистачило, причому не вистачило мені бісеринок 5-6, не більше, але, в принципі, знаєте, враховуючи, що цей бісер я також буду трішки пізніше ще раз купувати для іншого проєкту, то я не докупляла зараз, пришила бісер трішечки іншого кольору, трішечки іншого розміру, я обов'язково вам це все покажу. Зараз я хочу сказати дуже важливу інформацію для тих, хто планує купувати набір. Перше, вам не вистачить нитки бальзам фір або ж бальзам ялиці. Мені, до речі, дуже подобаються назви оцих ниточок. Я обов'язково також залишу їх під відео, тому що, можливо, я якось неправильно вимовляю назви, і ви можете заплутатись. Тому, на всяк випадок, я залишаю абсолютно все під відео, усю важливу інформацію, принаймні те, про що мене запитували неодноразово в інстаграмі, і що я вважаю насправді важливим. Так от, ниточки цієї не вистачить, вона є основною ниточкою, її не вистачить, більше того, навіть на там 2/3 роботи, максимум на половину. Більше того, скажу, мені довелося дозамовляти нитку, і, відповідно, я чекала ще місяць до моменту того, як я все-таки нарешті дошила ниточку. Я про те, що нитки не вистачить, дізналася за кілька днів або за тиждень, напевно, до того, як отримала своє замовлення. Одразу почала шукати, чим би можна було б замінити
Спершу думала, що, можливо, заміню в DMC, але потім знайшла все-таки магазин, який привіз мені нитку за місяць, а не за два, припустимо, з Сполучених Штатів, і все-таки вирішила зачекати. Якщо, принаймні, я вже окупувала таку кількість ниток ручного красіння, то однієї я вже якось зачекаю. І мною було прийнято доволі обдумане рішення все-таки купити не один ще моток, а два мотка. Тому що насправді мені не вистачило двох мотків, і я дві ниточки взяла з третього мотка. Але якщо ви будете знати, що з цією ниточкою потрібно бути дуже обережним, дошивати її до кінця, то більш ніж можливо, що вам її вистачить. Тому що насправді мені не вистачило її на десятка два хрестиків. І якщо ви вишиваєте економніше, то відповідно вам її може і вистачити двох мотків. Одного однозначно не вистачить. Що стосується решти кольорів, то хочу сказати, що в більшість з них використані набагато менше, ніж наполовину. Так, наприклад, усіх червоних кольорів використано не більше однієї пасми, і також ниточок, які використовуються для таких блакитних кульок на ялинці, також використано менше, ніж по одній пасмі. Доволі багато використано ниточки броколі на пару, нормальну назву. Ви також зустрінете під відео, її використано 3 пасми з 5. І якщо ви будете замовляти матеріали на двох, якщо вам наскільки пощастить, то я рекомендую брати її 2 мотка, а бальзам ялиці рекомендую брати 5 мотків на двох. Наголошую, якщо ви берете їх на двох. Рожево-червоно-фіолетових вам вистачить на 5-6 відшивів, це точно. До речі, стосовно цієї ялинки, мене насправді жаба душить від того, що кольорів використано так мало. Безперечно, на нитках є переходи. Вони часом помітні, але єдиний колір, який у відшиві помітно переходить, це навіть не основний колір, а колір кінчиків гілочок, і це броколі на пару. Решту кольорів я, в принципі, від того, що вони ручного красіння, якщо чесно, не бачу особливого сенсу. Але проблема ще в тому, що ці нитки Classic Colorworks доволі важко підібрати в DMC. Якщо мені завтра вдасться стибзати карту кольорів DMC на півгодинки або на годинку, то я спробую вам на відео прикласти кожен колір ниточки, і відповідно ви зможете подивитися, наскільки вони там підходять до DMC. Я, до речі, не бачу особливого сенсу з червоними, наприклад, і з ниточками, які йдуть на блакитні кульки, паритися, тому що насправді у тих переходів, по-перше, не видно, тому що там немає 10 хрестиків навіть підряд. Більше того, враховуючи блиск крійніку і блиск бісеру, переходи, навіть у ті відтінки фіолетового, припустимо, або помаранчевого, їх взагалі не видно. Здалеку то, що там є фіолетові, помаранчеві нитки, ніхто, напевно, навіть не здогадується. Тому, якщо ви хочете ризикнути і відшити цю ялиночку під бором, я вам все-таки прикладу ниточки Classic Colorworks до ниточок DMC, і ви там вже зможете зробити своє там рішення. Єдине, що хочу сказати, зелені ниточки – це той колір бальзаму ялиці і колір броколі на пару. Я рекомендую не підбирати прям в тон, а рекомендую, щоб вони все-таки
між собою якось поєднувалися, щоб вони гармонійно виглядали поряд, тому що інакше просто відшив буде поганим. Факт не в тому, щоб підібрати навіть точно такий самий якісь відтінки, тому що точно таких самих відтінків, як ідуть в Classic Coral Works, ви точно не підберете. Ні з одної палітри, тому що тут якісь такі, вони, знаєте, дуже приємні і складні кольори. Їх важко підібрати. Але разом з тим можна щось нормальне підібрати, що може нормально і красиво виглядати. Принаймні, я в це вірю. Спробуйте, не сподобається, не будете підбирати. Хоча, якщо чесно, такі ялинки і такі сюжети, вони головне все-таки матеріали, тому що нитками Classic Coral Works доволі приємно вишивати. І це таке задоволення, знаєте, що от вона з одної сторони така, з іншої сторони така. Ви можете відшити свою ялинку так, що ні у кого не буде такого точно ж самого відшиву. Стосовно ще ниточок, і це ниточок Клінік. На два відшива точно не вистачить ниточки 622, а от номера 014 і номера 031 вистачить і на два відшива. Більше того, якщо у вас раптом є номер 421, то в принципі ці номери не ідентичні, але дуже схожі. І я думаю, на самій ялинці цього помітно не буде, те, що ви раптом зробите заміну. Раптом ви будете підбирати, я собі так уявляю, і я всі можливі варіанти, які мені відомі, вам повідомляю. А ви собі вирішуйте. Далі, стосовно ще точно ідентичних замін. Це у нас бісер 02031, світло-салатовий колір, і він ідентичний номеру Toho TR1124. Ідентичний. Більше того, я відшивала бісером Toho, тому що коробочка, з якою я беру бісер, трішечки зручніша, ніж мілхіловська. Хоча, знову ж таки, і той бісер у мене, безперечно, є. Далі, точно така ж сама, ідентична заміна бісера 00165 на бісер TR11165B. Знову ж таки, цю інформацію я залишу під відео. Далі, стосовно бісеру, який йде у нас 6-го номера. І це бісер, який 16616 і 16022. Оцей бісер я категорично не рекомендую змінювати. Тому що, по-перше, він 6-го розміру, і таблиці переводу в того немає. Принаймні, я про таку не знаю. Якщо знаєте, обов'язково мені про це скажіть. Я буду дуже рада. Так от, таблиці такої я не бачила, і, в принципі, думаю, що її такої нема. І ви, скоріше всього, не підберете точно такі ж самі кольори. А вони, по-перше, матові, по-друге, вони неоднорідні і придають саме вони шарму цій роботі. Також шарму, безперечно, придають кристалики від Сваровські. І це у нас кристалик, який йде сердечком. 13044. Він у мене, на жаль, один. І ви його можете побачити тільки на роботі. І кришталики, які йдуть маргаритками. І це 13011. Номер заміни у Сваровській я залишу під відео обов'язково. Тому що це точно така ж сама ідентична заміна. І, в принципі, моя ялинка відшита саме в більшості своїй маргаритками від Сваровські, а не кристаликами від Мілхіл. Далі, що стосується магніфіки. Магніфіки було використано точно більше половини коробочки. І насправді саме ось цього бісеру мені не вистачило кілька штучок. Я замінила кілька бісеринок на Деліку 149 10-го розміру. Але
Це не точно такий самий колір і, безперечно, не той же розмір, тому що в Magnifique йде 15 розмір, наскільки я пам'ятаю. А от в Делікі, в цей, що я взяла, йде 10 розмір. Є ще точно така ж сама Деліка 15 розміру, але, на жаль, в запасах у мене її не було. Можете відшукати, але я не думаю, що це того варте, тому що Деліка – це також дорогий дуже бісер. Такий самий, в принципі, як і Magnifique. Тому краще купити це все по ключу, а не паритися з замінами. Далі, потрібно також сказати, що у мене немає, наприклад, ниточки для пришивання бісеру, оцієї невидимої, якою часто дуже пришивають бісер і трежерси в мірабільках, і тому я бісер пришиваю і делікою звичайною ниткою для бісеру від Madeira або Titan 100. От перша, яка попаде мені в руки, та й буде заміною. Тому я свої трежерси пришивала петітиком TR1521. Це звичайний прозорий срібний петіт. Безперечно, воно прекрасно виглядає. В принципі, петіти оцей з відстані там 20 см непомітні. Якщо у вас є можливість пришивати невидимою ниточкою, я все-таки рекомендую пришивати нею. Знаєте, я зобов'язана сказати, що це одна з найпростіших робіт у цьому році. Одна з тих робіт, яка приносить море задоволення. А також, напевно, ще скажу, що я трішки змінювала схему. Просто тому, що мені цього хотілося. Тобто трішечки більше я відшивала хрестиків. І, напевно, ще скажу, що я пришила не 15 маргариток, як це йде по ключу, а 17, здається. Також у мене на роботі на порядок більше бісеринок синеньких оцих 6-го розміру. Більше того, навіть бісеринок оцих рожево-червоних у мене на роботі також більше. Для чого я це кажу? Насамперед для того, що, знаєте, коли я відшивала роботу, то помітила, що заглядаю на відшив роботи, які я знаходила в інтернеті, і дивилася, де там пришиті маргаритки, тому що ніяк не могла знайти, де ж пришита 15-та маргаритка. І, ну, звичайно, дивилася на відшиві, саме тому, в принципі, знайшла, куди її пришивати. Знаєте, погляд інколи замилюється, і не все можна так взяти і побачити. Тому, відповідно, і вам про це кажу, щоб ви не хвилювалися раптом, що будете дивитися на мій відшив, і раптом він вам здасться не таким, яким він виходить у вас, все нормально абсолютно. Ну, просто для мене це був доволі творчий процес, і я відшивала безперечно, по схемі, але в той же час, якщо якийсь момент мені не подобався, я його перероблювала, зробила по-своєму, додавала, навпаки, забирала щось, що мені не сподобалося. Якщо чесно, я не знаю, чи змогла відповісти на усі питання, які могли б у вас виникнути, але в будь-якому разі я нікуди не пропадаю, і під відео ви можете задавати будь-які запитання, які для вас важливі. І на цьому все. Люблю, цілую. І до нових зустрічей!